Вітаю. Якось я побачив, як моя бабуся готує пиріжки з вишнями. Я запропонував записати цей магічний процес і викласти на YouTube. А що таке YouTube? – запитала бабуся. Так народилася тема цього випуску. YouTube – популярний сервіс, що надає послуги розміщення відеоматеріалів. Слово походить від поєднання англійської «you» у перекладі «TV» та «tube» – «труба», що у сукупності означає «телек» – жаргонну назву телевізора. На даний ресурс щодня заходять понад 4 мільйони людей. З його допомогою можна розміщувати, редагувати, коментувати та переглядати відео на просторах інтернету. Достатньо просто зареєструватися. Це вже вмієте. Для цього просто створіть електронну скриньку на сайті google.com та отримайте доступ до відеохостингу. Відеохостинг – сайт, що дозволяє завантажувати і переглядати відео у браузері, наприклад, через спеціальний програвач. Сервіс YouTube, що зараз належить компанії Google, зробив революцію. Новим захопленням активних користувачів інтернету став перегляд відеосюжетів онлайн. Сьогодні багато людей навіть заробляють за допомогою YouTube. Наприклад, створюють свій блог. Відеоблог, скорочено влог – це форма блогу, в якому засобом передачі інформації є відео. Але не всі відео можна завантажити на сайт. Ви не повинні порушувати законодавство, зокрема, закон про авторське право. Також право самого відеохостингу. З ними ви можете ознайомитись на сайті. На сьогодні у мене все. До зустрічі!